Доброго дня, друзі! Ми знаходимося в посівах соняшника, де вносився ґрунтовий гербіцид компанії Summit Agro Ukraine Utter Forte. Цей продукт містить дві діючі речовини. Одна діюча речовина – це есметоволокур, друга – тербутилазин. Це самодостатній препарат. І як бачимо, на цьому полі площі чисті від бур'янів. Препарат вносився на початку травня, були прохолодні кліматичні умови, але він справився своєю задачею, вирішив питання, яке ставиться для даної культури, да, щоб мінімізувати ризики. З нормою використання 4,5 літра на гектар він показав дуже хороший результат. І бачимо хороший налив зерна, значить буде добра врожайність. Міжряддя чисте від бур'янів, нема жодних ні злакових, ні дводольних бур'янів. Бачимо чистий соняшник, що стоїть як в рядочку. І це нам дозволяє отримати хороший потенціал даних гібридів.